Свято села – це справжнє свято родини. Свято кожного, хто народився і виріс в чарівних обіймах багатої української природи. Та найголовнішим і найважливішим джерелом села є його люди – добрі, щирі, працьовиті, які люблять свій рідний край та роблять все можливе, аби він процвітав, розвивався і з кожним днем ставав все кращим. 25 серпня відзначило день народження і село Бендзарі, що в Балтській об'єднаній територіальній громаді. Шановні односельці, сьогодні я всіх вітаю зі святом Днем Незалежності, яке вчора відмічала наша вся Україна, та Днем нашого села. Хочу побажати всім вам міцного здоров'я, щастя, натхнення, успіхів вам та мирного неба над нашими головами. День народження нашого села ми сьогодні відзначаємо і святкуємо з великими досягненнями. Це наша школа, яка в цьому році замінили ми всі вікна, двері, відбудували котельню. Ми пишаємося своїм дитячим садочком, який теж замінили вікна, двері, зробили ремонти в дитячому садочку. В Андріяшевці закінчили ремонт клубу сільського. Сьогодні ми почали вже ремонтувати сільську раду нашу, яка дуже багато років не ремонтувалася. Ну, я думаю, що це завдяки тому, що ми об'єдналися і ми в об'єднаній громаді. Ми вдячні об'єднаній нашій громаді, яка дійсно працює. І сьогодні вдячні нашому Сергію Сергійовичу Мазуру, який всіляко сприяє на розвиток наших громад. Шановні жителі села Бендзарі, вітаю вас з нашим святом, святом Дня Незалежності, святом села. Бажаю вам міцного здоров'я, радості, щастя, всього найкращого. Наше село на сьогоднішній день процвітає, саме найкраще. Багато ми зустрічаємося з нашими односельцями, багато проводиться свят. Розцвітає наш дитячий садок, будинок культури, школа. Хотілося висловити подяку нашій міській громаді, а в основному Сергій Сергійович Мазур, який часто з нами зустрічається, допомагає, підказує нам. Ми надіємось і далі співпрацювати, і наша громада буде працювати і процвітати. В першу чергу здоров'я, хорошого настрою, хорошого позитиву і всього найкращого, що вони собі можуть побажати, хай Бог допомагає. Дай Бог, щоб розвивалися, щоб все зробили, щоб довели до ума клуби наші, дороги, щоб були хороші. Я часто їздю в місто Балта, дуже хороші дороги. Я вдячний нашому меру за те, що все гарно в місті. Хотілося б, щоб і в селах ближайших таке було. Дуже хорошо. Ми всі щиро йому вдячні за це. У нас красиве село. Дороги поремонтували, світ зробили нам, це цивілізація, красота. Садик у порядку, в школі красота. Ми дуже раді, що ми прийшли в об'єднану громаду. Сергій Сергійович нам допомагає. Чим не обращалися, за дочка моя обращалася, в школу треба було тюлі купити, він поміг без розговору. З днем народження село, хай наше село процвітає, щоб де краще. Шановні жителі села Бендзарі, сьогодні в цей прекрасний день хочу усіх жителів села привітати з сьогоднішньою 26-ю річницею Незалежності України та з днем народження села. Хочу побажати всім жителям села миру, добробуту, благополуччя, а селу процвітання та розвитку. Я працюю в дитячому садочку. Та склалося долею, що я потрапила у це прекрасне мальовниче село. Я познайомилася із щирими, добрими, прекрасними людьми. Я вдячна долі, що я виховую підростаюче покоління, і я причетна до цього прекрасного села. Сьогодні я бажаю всім односельчанам миру, добра, любові, благополуччя в їхніх домівках, щоб росли здорові дітки, їх раділи і взагалі процвітання всьому нашому селі. З днем народження, наше рідне село! Вітаю всіх одночасно з цим прекрасним святом, бажаю всього найкращого. Сьогодні таке свято, як день народження, я очікую від цього свята гарних емоцій, зустріти своїх друзів, порозважатися та потанцювати. З днем народження, моє село Бендзарі! Доброго здоров'я в цей літній сонячний день! Доброго вам настрою! Сьогодні справді чудове свято, що зіткнене з добра і любові.
Шановні жителі, дозвольте привітати всіх вас з Днем Незалежності України та з Днем Народження нашого села. Є дати, які укріплюють нації, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення та майбутнє. До їх числа безсумнівно відноситься і День Незалежності України. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України урочисто прийняла акт про проголошення України незалежною, самостійною, демократичною державою. З Днем Народження, Незалежна Україна! З Днем Народження, наше рідне село! Народи України, твоєю силою, волею, словом утвердилась на нашій рідній землі самостійна українська держава – Україна! Дозвольте свято з Дня Нагоди села Бензарі та 26-ї річниці Незалежності України оголосити відкритим! Україна – країна трагедії і краси, країна гарячої любові до народу, довгої вікової героїчної боротьби за його волю. Україна – це всі ми разом, в радощах і турботах, в реальних діях за майбутнє нашої держави. На сцені Костенко Анна з піснею «Рідна Україна». Кращої немає, ніж та родина, що разом журбу і радість поділяй, єднає миром та добром. Серцю мила пісня рідна, одна свіжина вік веде, твоя країна рідна, у тебе щастя є. Я рідну Україну в своїм серці збережу, пісня до тебе вивну, ти зігрій мене прошу. Запрошується староста сіл Бензарі та Андріяшівка Вадатурська Антоніна Іванівна. Шановні односельці,
та гості нашого свята. Дозвольте привітати всіх вас з днем народження нашого села та з Днем Незалежності України. Хочу побажати всім вам, вашим родинам, міцного здоров'я, щастя, натхнення, успіхів вам усіх та мирного неба над нашими головами. Ми хочемо запросити всіх вас гарно відсвяткувати, гарно погуляти і покушати нашої святкової юшки. Всіх зі святом! До слова запрошується секретар Балтської міської ради Матлашевська Тетяна Леонтівна. Доброго вечора, шановні земляки! Щиро вітаю вас від імені депутатського корпусу та виконавчого комітету, колективу міської ради, особисто від міського голови, з Днем Незалежності та з Днем Народження села Бендзарі. Знаєте, в цей такий теплий, родинний, святковий вечір не хочеться говорити якісь високопарні, пафосні слова. Хочеться просто від душі вам подякувати. Подякувати за те, що ви працюєте і біля хати, і на городі, і в полі, і в садочку, і в школі, і десь в магазині, і ще десь. Подякувати вам за те, що ви народжуєте дітей, виховуєте онуків, правнуків, за те, що ви просто тут живете. І допоки будемо ми з вами тут, в селах наших і містах, жити, працювати, любити наш рідний край, дотоки буде жити наша рідна ненька Україна. Тому мені хочеться сьогодні всім вам і вашим родинам побажати міцного здоров'я, благополуччя, достатку. Нехай в домі у вас завжди все буде гаразд. Зі святом вас! Нехай же лине пісня Соловіна, як дар душі, як хвиля вогнева. Бо то співає вільна Україна, для тебе, мій народ, вона співа. Хай сонце сяє в українській пісні, і світом котиться луна. Ми в чомусь, може, трошки різні, та Україна в нас одна. Для вас звучить пісня «Помолюсь за Україну» у виконанні «Муржі Катерини». Одна з найцікавіших властивостей людини. Так, як не можна забути своїх батьків, так не можна забувати своє село, його історію. Так, як не можна забути своїх рідних, близьких, ні в хвилини радості, ні в години печалі, так не можна забувати нашої рідної України, нашого село. Тому що це перша основа. З неї ми вийшли, до неї ми прийдемо. Людина не може називатися людиною, якщо вона не має ні мови, ні пісні, ні пам'яті, ні землі, ні роду. Пам'ятаймо про це. Це ваша, тільки ваша Україна. Господарі майбутнього – це ви. Хіба ж ви не полюбите калину, і вишняки, і пахощі трави, і в мріях зачаровані садочки? Дзвінки, вусаті, жовті пшениці, розсипані кульбабками віночки, пахучий хліб на світлі молоці, свясте гніздечко, свою рідну хату і тих весняно добрих солов'їв. Та колискову мамину креслату невже забудете, зможете її? Не забувайте цього ви ніколи, допоки ви той Україні жить. Цінуйте мову і усе довкола, і українську пісню бережіть. Для вас співає Тетяна та Олена Ярован. Доки в нас цвіте калина, сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти.
стоїть заціловане всіма вітрами, колиска любові і пісня душі. Тут стелиться легко дорога до мами, стежина дитинства веде в споріші. Пісенний мій краю, любов моя вічна, тут пам'ять козацька і слава батьків. Так хочеться довше дивитися у вікна, вдивлятися в очі своїх земляків. Прийміть вітання від хореографічного колективу Бендзарівського будинку культури. Побажати в цей сонячний, прекрасний день всім гарного настрою, всім жителям наших сіл, хто народився та виріс у цьому прекрасному місті. І напередодні дня села Бендзарі маємо відмітити найстаршу жительку села – Бритавську Анастасію Якимівну, якій 28 серпня виповниться 100 років. Бажаємо щиро і щастя, і миру, і долі ясної в житті. Негоди не знати, і горя не мати, і зараз, і в майбутті. Прийміть вітання, найщиріші наші, і побажання в цей святковий день, щоб від життя була лише радість, любов і шана від людей. Для вас співає Горбаченко Павло. Чорнобривці насіяла мати,
у моїй світанковій краю. Дай навчила леснянки співати про квітучу надію свою. Усьому сімейного затишку в рідному домі, наснаги в роботі і справи в везіння, крім того, достатку, а також терпіння. Нехай же у всього у вас буде багато і радість щодня в вашім домі луна. Найменша дрібниця стане приводом свята, а в серці завжди розцвітає весна. Зустрічайте на сцені Паламарчук Анастасія з піснею «Щастя». Звідси твою радість перед нами.
Всіма вітрами, колиска любові і пісня душі. Тут стелиться легко дорога до мами, стежина дитинства веде в спориші. Зустрічайте тріо Костенко Анну, Поліщук Катерину та Паламарчук Анастасію. Серце, тривога світла доторка плеча. Тут синім оком лісове озерце проводить вдаль скороминущий час, де материнки незбагненні чари. От тут мій дім, от тут моя земля. Колосся, піднімаючи до хмари, під самий обрій пролягли поля. Земля тремтить у сонячнім промінні. Вже буде зайчик сонячний дуби. Лиш тут відчула я земне тяжіння. Лиш тут я можу мріять і любить. Приймайте музичне вітання від хореографічного колективу Бензарівського будинку культури. Які чудові та різнокольорові, я покладу їх в роти і тихо ням-ням-ням. Хоп-хоп-хоп, чі-да-хоп, а я співаю хоп-хоп-хоп, чі-да-хоп, а я співаю.
Україна моя починається там, де доля моя усміхається. І як небо, як даль солов'їна, не кінчається Україна. Люблю твої ліси, струмки, джерельця і все-усе, що є в моїм краю. Тепло долонь і розуму, і серця я Україні милій віддаю. Для вас співає Костенко Анна та Поліщук Катерина. Засвіться небо сонячним розмаєм і нап'ється сонця. Вигодована материнською піснею, бабусиною казкою. Понад усе в житті люблю лагідну і щиру нашу мову. От чий край, де я зростаю, рідну мою Україну. Можна втратити все, але мати вітчизну. Полечу я у сни, у родинне тепло. На світанку роси мати двері відчинить. І запахне бузок, бо не все отцвіло. Бачу поле і сад, чую слово правдиве. З тополиних доріг повертаю сюди. Я спішу до землі, до зеленого дива, до свого джерела, до живої води. Тут навіки бузком охрестилася хата. Тут не раз я горів у вогні каяття. Можна мати усе, а вітчизни не мати. Україно моя, ти одна, як життя. Зустрічайте на нашій сцені Ярован Тетяну з піснею «Вишиванка». Вишивала вишиванку, аж до самого світанку. І не їла, і не спала, вишивала. Що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиванку вишивала, бо так ніжно Бог кохала. Не кохала так нікого, я до нього. Мої сяє вишивання, Yeah.
Тож нехай кожне село нашої великої і перспективної Балтської громади невпинно розвивається і розбудовується. Нехай поля колосяться хлібами, сади врожаями, а родини сповнюються добробутом, дитячим щебетом, затишком та гармонією. Нехай здійснюються найсміливіші мрії і плани на благо рідного краю та всієї неньки України.